Проект бюджету на наступний рік завтра розглядатимуть у Верховній Раді. Про важливий парламентський четвер нагадав на засіданні уряду Володимир Гройсман. Прем'єр закликав нардепів підтримати головний фінансовий документ держави. Багато хто, особливо з абсолютно політичних причин, починає його критикувати, говорити про те, що це поганий бюджет і так далі. Але я точно знаю про те, що всі пропозиції, які хочуть додатково включити в цей бюджет, вони більше сьогодні, ніж, наприклад, бюджет Німеччини. Ми сформували більше трильйона бюджет, проект бюджет на 2019 рік, а нам можуть пропонувати ще на декілька трильйонів забезпечити видатки цього бюджету. Я не є фахівцем щодо будівництва повітряних замків.